протистояння волонтерів та комунальників у середмісті Харкова. Битва точиться за намет, де активісти вже п'ятий рік збирають допомогу для українських бійців. Міська влада постановила шатро прибрати. Волонтери відмовляються. Зранку на тому місці з'явилися вже працівники тепломережі і ледь не дійшло до сутичок. Активісти і комунальники сваряться біля волонтерського намету. За три дні це вже другий десант від міської влади. У суботу мерія розпорядилася намет прибрати. Це така тактика провокації, яку робить Керніс. Зараз приїхали комунальники, перед цим паркувальники, потім знайдеться ще одна причина. Робиться все для того, щоб дестабілізувати ситуацію у Харкові. Цей намет тут облаштували з початком війни на Донбасі. Збирають допомогу українським бійцям на передовій. Від одягу та маскувальних сіток до продуктів. До 31 грудня 2019 року він тут заявлений як пікет. П'ять років намет нікому не заважав, але минулого тижня міська рада вирішила, що волонтерське шатро ускладнює дорожній рух. Кілька сотень людей обурилися і вийшли на протест. Одна, єдина, соборна Україна! Сьогодні неподалік намету прорвало трубу з водою. Активісти звинуватили комунальників у провокації. У вас вся санта заливається водою гарячою, а ви тут півметра виливаєте. Вся санта гаряча, зараз водія. Я прекрасно знаю, де у мене вода. У терміновий ремонт мережі люди не повірили і знесли геть огорожу тепловиків. На місце приїздить поліція. Конфлікт, що ледь не переріс у сутичку, вщухає. По обіді комунальники таки стають до роботи. Тим часом активісти починають зводити імпровізоване укріплення з будівельних блоків. Кажуть, це не барикада, прикрашають територію навколо. Адже ще однією з претензій міської ради було те, що намет має неохайний вигляд. У нас в країні йде війна. І якби, якщо горсовет, наш ватний горсовет, не хоче, щоб люди об этом помнили, пускай рішають там все, що угодно, але ця палатка тут буде стояти. Активісти розпочинають збір підписів на адресу мера, щоб волонтерський намет не чіпали. Кажуть, зносити його ніхто не має права, бо є всі дозвільні документи. Прокуратура готова оскаржувати в суді рішення міської ради, а поліція взяла під цілодобову охорону територію, де встановлене шатро. Юлія Семененко, Микола Щиров, Харків, спецкор 2+2.